Поплічники кривавого режиму Януковича довгий час не показували носа у Верховній Раді. Ось і на цьому тижні одіозні нардепи почали вилазити на світ Божий. Автор диктаторських законів Володимир Олійник збирає проросійських регіоналів. Навіщо? Щоб у святая святих у парламенті України представляти інтереси Кремля. Джерела програми «Гроші» повідомляють, кожен, хто у лиху годину погодиться здати Україну, отримає майже 400 тисяч доларів. І вже знайшлося більше 10 бажаючих збагатіти. Хто вони і чи готові подивитися у очі зрадженому народу? Дивіться просто зараз. Продається Верховна Рада. Дорого. За 250 рішення прийнято. Дякую. Після втечі Януковича найбільший виводок народних депутатів залишився без годувальника. Ми осуждаємо бігство і малодушие Януковича. Скажіть, будь ласка, а ви не сумуєте за Януковича? Ви кого представляєте? Сидимо, а що це за питання? Сумую чи не сумую? Більше 200 колись провладних обранців так би і поневірялись в старих мерседесах. Ви особисто сумуєте за Януковича? Я сумую за країною. Ми переживаємо один із самих сложних і трагічних періодів. А ви скучаєте по Януковичу? Ви общаєтеся з Януковичем? Після того, як все случилось, жаль, що так вийшло. Але на цьому тижні з'явилась сенсаційна новина. В Верховній Раді на сьогоднішній день ведуться закулісні торги представниками групи Порченка-Арбузова, метою яких є отримати контроль і створити власну депутатську групу. Кремль та українські ВІП-втікачі начебто оптом скуповують українських народних депутатів, а вже ж регіоналів. Вони пропонують суму 200 тисяч доларів кожному, хто погодиться вступити в таку групу. Хто ці депутати і скільки вони можуть отримати за зраду? Група сім'ї розпочала зараз проєкт власної політичної реанімації. Програма «Гроші» починає власне розслідування. Дайте нам гроші. Це Володимир Олійник. Говориться питання про вбивство когось на Майдані. Олійник – автор відомих диктаторських законів. Скасовувати ці закони неможливо. Під час Євромайдану ця людина – один з головних рупорів кривавого Януковича. А треба дати президенту 2 терміни для проведення тих змін, які він планує разом з командою. Після втечі Януковича Олійник якось зник з Верховної Ради. Він нам потрібен. Мандата вже ж не здав. І от на цьому тижні Олійник тріумфально повертається до Верховної Ради з новою місією. Мирне врегулювання всіх конфліктних ситуацій, які є в Україні. Володимир Олійник, уявіть собі, вступає у міжфракційне об'єднання «За мир і справедливість». Візьміть, наприклад, створення групи економічного розвитку, говорять, що за цим стоїть там один олігарх, інші групи, другі олігархи, називаються такі вступні зарплати. Пожалійте цих убогих, вони злі, вони ненавісні, їх потрібно просто обняти, поцілувати і мілігітірувати. А це іще одна захисниця Януковича – Олена Бондаренко. Єдиний, хто зараз стоїть в форпості, який держит оборону і який захищає національні інтереси – це наш президент Віктор Янукович. Під час Євромайдану пані Бондаренко засуджувала міліцію, мовляв, надто м'яко працює Беркут. Недостатньо жорсткими назвала дії снайперів на Майдані Незалежності регіоналка Олена Бондаренко. І от сьогодні пані Бондаренко мирно гуляє Верховною Радою і теж вступає у мир і справедливість. Щоб мене розуміла і одна Україна, і друга Україна. Неприпустима ситуація, коли люди вийшли своїми вимогами до них застосовувати зброю. А терористів, які взяли в руки автоматичну зброю, які захоплюють приміщення, влада буде діяти, як вимагає Конституція і закон. Наступним за мир і справедливість хоче виступити донецький нардеп Владислав Лук'янов. Сьогодні власник одразу кількох розкішних квартир у Києві якраз вирішує, кому служити цього разу. Є інформація про те, що ви вступили в міжфракційне об'єднання «За мир і стабільність». Це правда? Найодіозніших осиротілих регіоналів об'єднав такий собі депутат Віталій Грушевський. Євромайдани по всій Україні. Це
були виявлення людей, революція або це спроба до державного перевороту. Депутат Грушевський відкрив рота, коли Євромайдан постукав у двері. Екстремістські організації «Правий сектор», «Тризуб» і почалися сутички з правоохоронцями. Наслідки ми кожен бачили. Загалом у скандальне міжфракційне об'єднання вже вступили майже 20 народних обранців. Отже, лишилося ще майже 200 кинутих регіоналів. З урахуванням цього ми бачимо, що буксує сьогодні дострокові вибори. Відповідна ціна тих груп, які є в парламенті, вона сьогодні суттєво зростає. Не пропадати ж такій кількості покірних голосувальників. Прошу голосувати. Після нищівного фіаску знову виходить у люди екс-глава адміністрації Януковича Сергій Льовочкін. Я вам скажу так, що коли наше правительство щось провалює... Пан Льовочкін, напевне, дуже сподівається, що народ забув, на кого він працював останні 3 роки. Перша стадія – це пошук винних. Друга стадія – це наказання невинних. І третя стадія – це награждення непричастних. От зараз ми знаходимося на другій стадії. От. І теж заманює розгублених регіоналів у свою команду. Створення політичного проекту під Льовочкіна покликане, звичайно, створити передумови для створити йому реальний політичний інструмент для впливу. Після цього, я думаю, що хтось на свою впалу грудь почне намагатися повісити по третій схемі третю от вот медаль в світі награждення непричастних. Голодні й налякані регіонали, а вже ж заперечують. У сумнівні фракції вступають не за гроші, а виключно із почуття глибокого патріотизму. І тобто вас не фінансує ні Курченко, ні Арбузов, ні Кремль, Сурков, цього всього немає? Скажіть, будь ласка, ви зверніться до тих, хто розповсюджує таку інформацію. От тільки російського патріотизму чи українського – велике питання. Мільйонна партія фактично оказалась заложником одної корумпірованої сім'ї. Навіть і не віриться, що якихось 4 місяці тому, коли у самому серці столиці вбивали десятки українських громадян, Олійник, Бондаренко, Лук'янов і сам Льовочкін сиділи у владному болоті і думати не думали про мир, а тим паче про справедливість. Спасибо!